Ми всі з вами бачимо низький рівень інфляції. Ми всі з вами бачимо, як швидко заспокоївся валютний ринок. Це все складові, в тому числі, монетарної політики НБУ. Тому сьогодні у України є новий виклик – це відновлення економіки. І Національний банк разом з урядом, він має розробити, подбати про те, щоб відновити економіку у короткі терміни. Тим часом членкиня Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Ніна Южаніна в етері 4-го озвучила своє бачення якісної роботи Національного банку. Мені здається, що все-таки після великого ряду змін і прийнятих законів Національний банк вистоїть і при Кирилу Шевченку, і може показати якісні результати, але все ж таки, якщо він зможе, стояти на своїй позиції професійній і відстоювати її. Сергій Фурса, який інвестиційний банкір, долучається до нашої розмови. Пане Сергію, наші вітання вам. До речі, я вас одразу попрошу трішечки вище підняти камеру, тому що ми півобличчя вашого бачимо. О, чудово, чудово. Да, можете навіть трішки по центру, але і так видно. Пане Сергію, дивіться, от враховуючи ті заяви, які ми маємо вже на сьогоднішній день, чи можна сказати, що наш Національний банк все ж таки буде, вдасться йому стати незалежним? Те, що і, в принципі, від нас вимагали своїми заявами міжнародні партнери. Чи вбачаєте ви вже якісь заяви, які вас стурбували, зокрема? Ну, дивіться, поки що є певні дивні заяви, наприклад, стосовно того, що банки, Національний банк буде робити все, щоб, наприклад, банки не купували довгі цінні папери. Це досить дивно, якщо вони там будуть робити. Ну, і загалом посилання на те, що якось мають сприяти зростанню кредитування, зростанню економіки. Оці ці речі вони трошки напружують. Тому поки що пан Шевченко говорив, щоб всі були щасливі вчора і рано робити якісь висновки. Знову ж таки, довіра підірвана, і тому зараз до будь-яких кроків будуть дуже обережно ставитися фінансисти, просто тому що підірвана довіра. От дивіться, з приводу видачі кредитів, так? Тому що тут у нас голова Нацбанку, він напередодні заявляв про те, що в НБУ майже має продовжити там от зниження облікової ставки, він говорив, да, яка от зрештою може призвести до здешевлення кредитів для кінцевого споживача, зокрема от про позичальників банків. Але от при тому ми перед цим озвучили інформацію про те, що ну от слуги народу все частіше говорять про інфляцію, про ну те, що от треба підвищувати ціни, про те, що треба трішки опустити гривню, так от постійно лунають ці заяви, тобто, що ну, хочуть нас до такої думки привчити, що ну, ціни мають зрости, це нормально. От в цьому, от, дивлячись з точки зору економіки, наскільки реально в цій економічній ситуації знизити ось цю кредитну ставку, облікову ставку, і щоб вона ну, трималась який час. Тому що я так розумію, ну, наскільки логіка підказує, що в умовах інфляції, як би ми там не знижували цю відсоткову ставку на кредити, вона все одно зросте через інфляцію. Правильно я розумію? Так, ви абсолютно вірні, що зараз вона вже складає 6%. І насправді на кінець року всі очікують інфляцію десь 5-6%. Тобто вона вже на мінімальному рівні. Подальше її агресивне зниження буде сприйняте не інакше, як те, що ось доборолися. І Національний банк перестав бути незалежним і почав виконувати вказівки. Тому що дійсно не може бути у вас інфляція 10%, а кредити 7%. Ніхто не буде собі в збиток давати гроші в кредит. Так не працює. Да? І інфляція загалом, це зростання інфляції, це загалом дуже негативно для економіки. Щоб там не казали там президент чи слуги народу, що інфляція може якось сприяти зростанню економіки. Ні, не може. Там зворотній процес. Зараз ми бачимо, насправді, завдяки цим всім заявам і президента, і міністрів певних, і депутатів впливових, ми побачили суттєве зростання девальваційних і інфляційних очікувань бізнесу. Це дуже негативно. І з одного боку ми бачимо, що гривня сповзає на міжбанківському валютному ринку і продовжує, власне, падати. А з іншого, що відбувається, коли бізнес бачить значні інфляційні ризики?
значні ризики зростання інфляції. Бізнес перестає інвестувати і перестає наймати співробітників, бо він сприймає як зростання інфляції, як кризове явище. В результаті у вас економіка навпаки сповільнюється, да, бо немає інвестицій. Ну і власне, ще коли додається девальвація, то це створює такий ідеальний шторм для кризи. Угу. Зрозуміли, почули вас, пане Сергію. Дякуємо за ваш коментар. Ми змушені повертатися до теми ситуації в Луцьку, тому будемо прощатися з вами. Інвестиційний банкір Сергій Фурса був з нами на зв'язку.